9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі попередньої доби один український військовий загинув і ще одного поранено. Російські окупанти 25 разів порушили режим тиші. Гатили із різних видів озброєння, зокрема, і заборонених мінометів 82-го калібру та БМП. Також ворог атакував наші позиції з гранатометів, снайперської та стрілецької зброї. А в районі Золотого противник навмисно обстріляв ділянку розведення сил, повідомляють у штабі об'єднаних сил. Більше про ситуацію на передовій Геннадій Вівдин. Світлодарська дуга. На позиціях тут майже тиша. Чути лише поодинокі постріли. У траншеї бійці тільки й обговорюють, як проходитиме процес примирення. Побачимо, до чого це призведе. Аби тільки не вийшло так, що ми крок назад, а вони два вперед. І все. Якщо буде все мирно, то... То нас це все влаштовує. Відносна тиша – не час для перепочинку. Воїни з окремої механізованої бригади займаються підготовкою до зими. Розібрали старі бліндажі на другій лінії оборони. Побудували нові – на передовій. Тим часом до позиції підвозять воду. Бійці зможуть випрати речі. Закачка води на передовій – це надто важливо для наших бійців тут. Під Луганським, під окупованим Дебальцевим, попрасувати одяг, приготувати їжу та таке саме. І от цей процес відбувається прямо зараз. На тиждень вистачає води приблизно 2-3 дні на кожній позиції. Ці 2-3 дні якраз я співаю всі позиції в'їхати. Хлопці, дякують. Звісно, і всі свої. Для військового медика Наталії тиша на передовій, можливість перепочити та перевірити здоров'я бійців. Тут важливо все. Здесь важно взаимопонимание, понимание друг друга. Важно даже, когда воду привозят. Важна погода. Здесь все важно. Здесь важна сама жизнь. Самое важное, помните о нас, что мы здесь. И не забывайте, что мы сидим в этих окопах. Та до провокацій тут готові будь-якої миті. Вийшли з басейну, йшли до машини. Що там відбувається? Пересування ворожої піхоти. Що роблять? Йдуть. Ну, йдуть. З точки А в точку Б. Я ж не знаю, що у них там за планом. Машина поїхала. Геннадій Вівденко, Сергій Дубін, Ігор Шепет. Телеканал «Інтер» із Донецької області. Що робити з гуртожитком Дніпровської політехніки, під яким утворився провал, вирішать у наступні два дні. Про це повідомили після засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Нагадаю, напередодні з аварійної будівлі відселили понад 200 студентів. Біля неї просів асфальт та утворилося провалля, а на стінах тріщини. Споруду відключили від газу, електро- і водопостачання. За попередньою інформацією, гуртожиток, який спорудили у 50-х роках минулого століття, просів через підмивання фундаменту. Понад 200 дітей в Осівці на Волині вже тиждень не ходять на уроки. Їх не пускають батьки. Кажуть, у селі добудували сучасний заклад. Проте школярі й далі змушені навчатися в аварійних приміщеннях. Чому не відкривають новозбудований ліцей, знають наші кореспонденти. Навчальні корпуси – це колишні клуні. Їх звели майже 90 років тому. Нині зі стін тут сиплеться штукатурка. Шибки ледь тримаються. Дах прогнив. Так виглядає школа у волинському селі Осівці. Дощ позаливав влітку, ці п'ятна були і раніше, і зараз дощ почнеться, буде текти через. У таких умовах у цій старій школі досі у три зміни навчаються 235 дітей. На всіх школярів 9 класних кімнат, парти старенькі, стільці обшарпані, на стелі грибок, підлога провалюється. Недавно ввалив світильник, і дитина пробила ногу. В школі десь, да, підлога, яка ж та підлога, дірки. Школу ще у 2014 році визнали аварійною. Туалет і спортзала на вулиці, у їдальні грибок. Кухня не працює, їжу дітям привозять із сусіднього села. Подивіться, кастеля, все капає. Не дай Боже, де дітей заб'є. І тоді хто буде нести відповідальність? Всі розводять руками. Уже тиждень класи тут порожні. На заняття учнів не пускають батьки. Вимагають, щоб їхні діти ходили до нової школи, яку добудували цього року. Сказали, що на 1 вересня пускайте діток, бо ми малися не пускати діток в школу. Але нам пообіцяли, сказали, давайте пускайте діток на 1 вересня в школу. І ми на день вчителя в жовтні відкриємо школу. Але цього не сталося. Ось вона, довгоочікувана, красива і сучасна триповерхова школа з
проведена за 75 мільйонів гривень. До нового навчального року її готували всім селом. Заклад майже готовий приймати дітей, рапортують чиновники. Але його не відкривають, бо ще не розрахувалися з підрядником. Гроші затримала держава, та вони вже в області, переконують у районній адміністрації. Залишилося оформити всі необхідні документи. Підрядник будував наперед, виконував роботи за власні обігові кошти. Скільки на сьогодні йому ще виділено? 21 мільйон. Запевняється, що в межах 2 місяці, тому що акти виконаних робіт будуть оформлятися, ну це трішки процедурно, і перевірки відповідні будуть тоді, відкриється. Та вірити чиновникам батьки більше не хочуть. Кажуть, їхні діти з 1 вересня, за освітянськими звітами, навчаються вже в ліцеї. Тож селяни запевняють, в аварійних клунях діти за парти більше не сядуть. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область. Моторошна аварія у Черкасах. Під час трекових перегонів автомобіль гонщика на шаленій швидкості врізався в натовп. 3 глядачів постраждали, один з них зараз у реанімації у вкрай важкому стані. Удар некерованого автомобіля припав саме на нього. На відео очевидців можна побачити, як машина долає поворот і її різко зносить у бік глядачів. Що стало причиною цієї трагедії, невідомо. Поліція вирішує питання про відкриття кримінального провадження. У Черкасах рідні 10-річного Сашка Новодрана борються за його життя. Уже двічі хлопчик перемагав страшну хворобу – лімфобластний лейкоз. Але щоразу траплявся рецидив. Про історію його боротьби з недугою Інтер уже розповідав на початку літа. Тоді у Сашка виявили метастази, і лікарі призначили термінову трансплантацію кісткового мозку за кордоном. Гроші на саму операцію нещодавно виділила держава, але лікування потребує чималих додаткових витрат. Тож батьки просять допомоги у небайдужих. Сашенька, не болить нічого? Ні. Свої дні перебування в лікарні Сашко відміряє кількістю встановлених крапельниць. За останні півроку він пройшов уже 3 блоки хіміотерапії. І за весь цей час лише раз виходив зі стін дитячого онкоцентру, коли їздив на кілька днів додому перепочити. А що зараз? Про що ти мрієш зараз? Ну, да. А чому? Щоб нагодили цього і далі. У лікарні Сашко малює та в'яже браслети, щоб хоч якось відволіктися від сумних думок. Двічі він перемагав лейкоз і двічі хвороба поверталася. Останнього разу це були метастази у черевній порожнині. Їх у хлопчика виявили наприкінці весни. Та біда в Сашкову родину прийшла не сама. Влітку помер батько хлопчика, його серце не витримало хвороби сина. Малий і досі не може повірити, що тата немає. Він сниться йому щоночі. Папа кожен день приходить, це дуже важко. Каже, тебе папа охороняє, ти не бійся. Він каже, папа просить, щоб ти тільки не плакала. Як же можна не плакати? Щоб рятувати Сашка і перемогти недугу, лікарі радять терміново провести пересадження кісткового мозку. Без цього шансів у хлопчика вкрай мало, а таких операцій в Україні поки що не роблять. Небезпечна тим, що це є лейкоз і... Він знайшов собі місце в іншому, це йде ураження лімфоузлів черевної порожнини. Це досить серйозно, дитина потребує спеціального лікування і єдиним шансом на життя це є трансплантація кісткового мозку. Втративши єдиного годувальника, мама Сашка в розпачі збирає гроші, щоб рятувати сина. Нещодавно МОЗ виділив Сашкові кошти на операцію в Туреччині. Тамтешня клініка погодилася прийняти хлопчика. Нам потрібний донор. За кордону знайшли нам донора, але кошти на пересадку тільки виділяє держава, а до пересадки і після пересадки, так як у нас дитина не може увійти в ремісію, і це довго затягує час, а не можна чекати вже. На підготовку до операції та подальшу реабілітацію потрібно щонайменше 200 тисяч гривень. У турецькій клініці Сашко має з'явитися вже цього тижня, проте у виснаженої боротьбою родини грошей немає навіть на переліт. Анастасія Старовойт, Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко, новини, телеканал «Інтер». Допомогти Сашкові можете і ви. Усі необхідні реквізити зараз на екрані. Також ви можете їх знайти на нашому сайті «Подробності.UA» у розділі «Ми допомагаємо».
Мультфільм про ляльку у світі сміття зняли у Києві. Для декорації митці і волонтери збирали пластикові кришечки, вживані зубні щітки, поліетилен та інший шкідливий непотріб. Автори сподіваються надихнути людей ретельніше піклуватися про довкілля. Катерина Сривкова побувала на знімальному майданчику. Пластикові жахи у пластиковому світі. Це кадри короткометражного мультфільму про Гарбі. Гарбідж, так англійською звучить слово сміття. Серед всіх сценаріїв апокаліпсиса самий реальний, що люди там не насилием уничтожить друг друга, а просто в погоні за удовольствиями не заметять, як мир превратиться в мусорник. Уже відомо, що це буде серіал. Наразі зняли тільки першу серію, утім для наступних вже створили сценарії. Це пародія на фільми ужасів, де ми взяли всі кліше стандартне о дівчині, яка йде в лісу, там щось шелестить в кустах, їй страшно. От, тільки вмісто нечистої сили або монстрів, які звичайно в фільмах ужасів ганяються за героїнею, тут за нею ганяється мусор. У цій студії, власне, і народжується мультфільм. Тут усе зі сміття. Сюди його вже кілька місяців поспіль приносять волонтери. А команда сортує і створює скульптури. Тож кожна використана зубна щітка або пластикова трубочка отримає друге життя. У нас є чорний пластик, білий пластик. У нас все сортується по кольорам. Ми робимо наче палітру з кольорів. Тамара – головна декораторка команди. Каже, до створення скульптур долучитися може кожен. Робочі руки тут на вагу золота. Сміття для проєкту збирали усім містом. Доклали і власних зусиль. Ми просто пішли у ліс, вичистили там сміття і пінопласт після забудівлі нових будинків. Привезли сюди і зробили великих динозаврів, ще ось пташку. І ось ще привезли, у нас ще будуть динозаври. Втім, мультфільм – це лише третина проєкту. Крім анімації, митці готують інтерактивну виставку. Хочуть розповісти про проблеми забруднення лісів і океанів, а також закликати владу та бізнес забезпечити можливість для сортування і переробки сміття, а згодом і зовсім відмовитися від пластику. Це буде таке занурення у пластиковий світ 360, і кожен з наших глядачів зможе себе відчути повністю погруженим. Я сподіваюся, що кожна людина відчує жах. Ми вже на прозі того, що наша природа, вона настільки зілляється з пластиком, що ми не будемо відрізняти якусь гілочку від зубної щітки, яка буде була там просто викинута в лісі. Виставка стартує 17 жовтня. На ній і покажуть першу серію мультфільму. Катерина Сирокова, Василь Мановщиков, новини, телеканал Інтер. Колишній посол США в Україні Марія Іванович, що обіймала цю посаду у 2016-2019 роках, погодилася дати свідчення в Конгресі США у рамках процедури імпічменту президента Дональда Трампа. Опитають Іванович уже цієї п'ятниці. Як повідомила агенція Рейтер, вона фігурант розслідування щодо ймовірного тиску з боку Дональда Трампа на його українського колегу Володимира Зеленського. Білоруси вийшли на мітинг проти інтеграції з Росією. На площі Свободи в Мінську зібралося кількасот людей. Вони протестували проти можливої втрати країною незалежності у разі, якщо Білорусь створить союзну державу із Російською Федерацією. Напередодні ЗМІ повідомляли про те, що уряди двох країн погодили програму економічної інтеграції. Вона передбачає часткове об'єднання економічних систем до січня 2021 року. Президент Білорусі Олександр Лукашенко непрямо підтвердив наявність узгодженої програми спільних дій. Водночас запевнив, що Білорусь не втратить своєї незалежності. Борис Джонсон проти парламенту. Одіозний британський прем'єр заявив, не піде з посади, навіть якщо депутати оголосять йому вотум недовіри. І готовий дослухатися лише до її величності королеви. Що скаже Єлизавета ІІ? Та в чому звинувачують політика, з'ясовували наші кореспонденти. Борис Джонсон. Два місяці тому він із тріумфом сів у крісло британського прем'єра. Нині хапається за найтонші соломинки, щоб у ньому втриматися. Британський політиком лихоманить через Брекзит. Джонсон хоче вивести Британію з ЄС будь-якою ціною, навіть без угоди. Парламентська опозиція проти, тож робить усе, щоб не дозволити прем'єру цього зробити. Погрожує вотумом недовіри. У консервативній більшості всерйоз обговорюють такий сценарій, адже невдоволених натиском та ексцентричними діями чинного керманича побільшилось серед торі. Високопоставлені джерела в уряді розповіли пресі, що в такому разі Борис Джонсон забарикадується на Даунінг-стріт і ні за що не залишить прем'єрського крісла. Джонсон не залишить свою резиденцію, поки в двері не постукає поліція з ордером на його арешт.
Щоправда, попросити Джонсона з урядового кабінету може королева. Про це заявив радник її величності та колишній генпрокурор. І, до речі, Єлизавета ІІ зверталась до юристів, щоб дізнатися, як вона може звільнити прем'єра. Щоправда, востаннє таке королівське рішення приймалося в 1834 році. Він вилетить за 5 хвилин, його звільнить королева. Це гіпотетична ситуація. Але якщо прем'єр і далі має намір поводитися так безглуздо, так, це цілком можливо. Однак, за припущенням інших анонімних високопоставлених джерел, королева на таке навряд чи піде. Вона радше ініціює перевибори. Королева не має наміру звільнити прем'єр-міністра. Вона розпустить парламент і дасть вирішувати народу. Тим часом 31 жовтня, день, коли Велика Британія має залишити ЄС з угодою чи без, невпинно наближається. Напередодні Борис Джонсон провів цілу низку телефонних перемов із керівниками європейських країн, намагаючись переконати їх прийняти нові пропозиції щодо цивілізованого розлучення. Однак не зустрів розуміння. Саміт країн ЄС з британського питання має відбутися вже за 10 днів. І це останній термін для голови британського уряду, коли він зможе дотриматися спеціально ухваленого парламентом закону та попросити Євросоюз про чергове відтермінування. Щоправда, раніше скандальний прем'єр уже заявив, що в жодному разі цього не робитиме. Попри те, що прирікає цим власну країну на турбулентність жорсткого Брекзиту. Ольга Жидецька, Анна Філь, телеканал «Інтер». Три лікарні в американському штаті Алабама припинили роботу. Усе через хакерські атаки, які почалися тиждень тому. Вірус заблокував електронну систему шпиталю. Через це лікарі приймають лише пацієнтів у критичному стані. Швидка також доправляє хворих до інших закладів. Врешті керівники ухвалили рішення заплатити хакерам, щоб лікарня продовжила роботу. За фактом злочину Федеральне бюро розслідувань порушило кримінальну справу. Жителька Мельбурна в Австралії виявила голки у свіжому винограді. Ягоди вона купила в супермаркеті. Про знахідку одразу ж повідомила поліцію. Це вже третій схожий випадок за останні 2 місяці. У вересні інша містянка випадково проковтнула голку у полуниці, через що потрапила до лікарні. Тоді звинуватили працівницю однієї з ферм. Їй загрожує до 15 років ув'язнення. Баварський Октоберфест встановив новий п'яний рекорд. За 2 тижні фестивалю поліція спіймала майже 800 учасників дорожнього руху, які поверталися зі свята на підпитку. Половина з них їхала електросамокатами. Загалом під час Октоберфесту цього року випили майже 7,5 мільйонів літрів пива, з'їли 124 воли та 29 ягнят. Захід відвідали понад 6 мільйонів гостей. Ми раді повідомити, що при кількості відвідувачів 6 мільйонів і 300 тисяч скарг зафіксували порівняно небагато – 469. Усі вони кримінального характеру, які найчастіше лишаються під час таких великих заходів – насильство, домагання, жебракування та робота кишенькових злодіїв. Це не так і багато, тож загалом проведеними заходами ми задоволені. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся вже у випуску «Опівдні». Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.